16 грудня. Церква сьогодні згадує у календарі святого пророка Софонію. Святий пророк жив і пророкував за правління царя Йосії за 600 літ до Ісуса Христа. Роду був він з гори Сарвата. Батько його називався Куша з покоління Симеона. Пророцтво святого Софонії складається з трьох глав. Він провіщає страшні Божі кари, які впадуть на Єрусалим, місто нечисте і осквернене, яке не слухає слів, не зважає на упімнення, не уповає на Господа, не наближається до Бога. Князі цього міста – то леви ревучі, судді його, вовки вечірні, які навіть кісточки не залишать. Пророки його – люди легкодушні і віроломні. Священники його оскверняють святиню, нищать закон. Але після кар прийде прощення. І тоді Господь дасть народам чисті уста, щоб усі призивали ім'я Господнє і служили йому єдиносушно. Закінчується пророцтво заповітом приходу Христа Спасителя. Святий пророк Софонія помер природною смертю. Другі в Христі, на місію святого пророка Софонії випало пророкувати прихід Спасителя Христа. Тому і в нашому житті, десь дослухаючись голосу уст пророка, задумаємось над тим, як ми чекаємо Різдва Христового у нашому житті. Як ми приймаємо Христа до свого життя, чи вміємо відродитися у Христі і славити Його.